Звіт, якого чекали більше півроку, у середу міжнародна група «Bellingcat» опублікувала розслідування про українську спецоперацію затримання вагнерівців. За інформацією журналістів, українська розвідка вивчала найманців з 2014 року, зокрема, дізналась про їхні методи вербування, взаємодію з ФСБ, ГРУ та ротацію. За даними розслідувачів, багато хто із завербованих бойовиків повідомив інсайдерську інформацію про вторгнення Росії в Україну в 2014-2015 роках і допомогу військового формування Вагнера з боку Кремля. Відомо, що в ході спецоперації було визначено два сценарії, які дозволяли законно посадити літак на території України. І з нами зараз на зв'язку. Христо Грозів, журналіст-розслідувач «Bellingcat». Всі деталі цього розслідування ми зможемо озвучити в нашому ефірі. Христо, я хочу, прежде всього, вам пожелати доброго здоров'я в этот сложный період і приветствую в нашому ефірі. Добрий день. Спасибо. Расследование, которое появилось 17 ноября на этой неделе, это уже полный цикл расследования или нам ожидать какого-то продолжения еще, пожалуйста? Мы работаем над отдельным анализом важности, ценности разведывательной информации, которая была накоплена за все это, за все эти годы, ну, за последние два года, потому что это была отдельная операция, который был в 2019-2020 году. Вот обязательно мы публикуем именно такой отчет, который рассматривает отдельных вот вагнеровцев и не вагнеровцев, ГРУшников, ФСБшников, которые были частью этого набора людей. Какая ценность и их, все, которые они передали, представляют. Тоже пытаемся анализировать разные нарративы, которые появились во время вот этого полтора года, который прошел после этого. Некоторые из них, ну, видимо, были абсолютно информационные вбросы из России, а другие стали просто частью внутриполитической борьбы в Украине. Так что вот это мы собираемся еще доделать. А как вы прокомментируете случайное появление документов у журналиста? Я просто не слышу, извиняюсь. Не слышите меня? Еще раз давайте попробуем. Слышите сейчас? Да, сейчас слышу. Да, как да, вы прокомментируете случайное появление документов у журналиста Янины Соколовой, которые также проливают свет определенный на то, что происходило здесь, этой спецоперацией? Будете ли вы с ней связываться? Будете ли вы изучать эти документы и смотреть их подлинность для себя, для своего расследования? Я вчера увидел впервые этот документ, он нам не передавался, и, честно говоря, ну, он довольно засекреченный документ, который я рад, что нам не передавался, потому что, ну, мы пытались максимально из открытых источников, из слов, из того, что уже было опубликовано, сделать наш анализ. То, что я прочитал, оно подтверждает наше понимание, хронологию операции. Еще раз, я не очень счастлив, что такие документы, которые раскрывают внутреннюю кухню, как работается, они появляются. Ну, я как журналист, конечно, очень счастлив, что могу это посмотреть, но с точки зрения безопасности Украины, вся эта история с этим скандалом и с разными внутриполитическими вообще дезинформациями по этой теме, это не на пользу Украины. Мне кажется, и почему мы сделали вообще этот доклад, потому что его рассматриваем как, ну, он бросает свет на геополитический конфликт, который был между Украиной и Россией, и показывает, как, ну, небольшая разведка небольшого по сравнению с Россией государства может сделать что-то, которое полностью будет обнаружено и доказывает, что это вообще возможно. Так что это была цель. А то, что получается, к сожалению, мы видим внутриполитическую борьбу, которая на основе отдельных элементов этого расследования, ну, пытаются от него сделать инструмент. А вы предусматривали, что, в принципе, ваше расследование может так ворваться в политическую жизнь нашей страны и станет предметом определенных спекуляций? Потому что многие ожидали, что сейчас вы дадите расследование и скажете, виновата эта сторона, сливали эти, назовете фамилии, и какое же было разочарование у тех людей, которые это разгоняли, что нет указаний на определенные фамилии и виноватых людей? Это очень правильный вопрос. Да, мы подозревали и знали, что это станет инструментарием внутриполитической борьбы. Это одна из причин, почему мы это так долго делали. И каждое слово мы очень тщательно проверяли, потому что знали, что все, что скажем или не скажем, будет довольно важно. Я уверен, что сейчас недовольна ни та, ни другая сторона. Мы видим даже в наших социальных сетях, как нас атакуют и
про власне і опозиційні боти. Вони недовольні за те, що ми не знайшли сліву інформації, тому що реально його не знайшли в об'єктивних даних. Другі недовольні, тому що ми сказали, що, можливо, найвірогідна причина сліву – це замедлення, це відлагання операції. Так що, коли всі недовольні, це означає, що доклад хороший і журналістика правильна. То есть вы довольны тем результатом, который вы сейчас получили? Потому что еще до публикации, которую ожидали от вас, все говорили о том, что это спецоперация не только украинских спецслужб, но и спецслужб других стран. Вот и называли и Соединенные Штаты Америки, и Британию, кто-то говорил, и Турцию. Удалось доказать, что они также были здесь? И, потому что в этом докладе этого нет. Ведь одна из основных дезинформационных тез России была, что это была реальная операция ЦРУ, в которой Украина играла второстепенную роль. Вот это мы доказали, что это точно не так, потому что увидели, посмотрели, как это готовилось и как это было органическим результатом внутри работы, которая была сделана внутри Украины. Были ли отношения консультационные с другими разведочными организациями? Скорее всего, да. Просто потому, что это является частью работы разведки, есть партнерские службы, с которыми обсуждается это. Остались ли какие-нибудь документы? Скорее всего, нет, поэтому мы их не найдем. Но еще раз, то, что мы нашли, что это была органически украинская спецоперация. Войдет в историю, я надеюсь. Уже войдет в историю. По-другому никак. И еще раз напоследок хочу сказать, что это не провал, то есть окончательно последняя фаза все-таки не состоялась, но то, что накоплено, это огромный материал доказательной стоимости. И то, за что я жалею, это что украинское правительство решило не воспользоваться этим, а отрицать вообще существование этого материала, а иначе многие другие страны в Европе были бы очень довольны, что они могут переложить эти документы, эти самопризнания в их правоохранительных действиях, например, в Голландии, в дело по МХ-17. То есть, получается, у нас есть два уровня. Уровень сбора информации и уровень, когда хотели вагнеровцев реально задержать. Да. Первый – это точно успех. Второй – не успех. Еще раз, надо вспомнить, что такие спецоперации не очень сложные. И там каждый но они как делаются по рецепту, и каждая минута очень важна. Поэтому любое изменение, которое может быть из-за событий, в данном случае события были очень непредсказуемы, потому что вдруг Лукашенко стал подозревать россиян. И то не в последнюю минуту, а уже за месяц до этой операции, что они пытаются саботировать его будущее. Так что это было не предусмотрено. Добавим к этому обстоятельству и опоздание на 4-5 дня, факт, что они зарегистрировались в отеле, что не было по плану, и сразу появилась там подробная информация у КГБ, что эти люди там по каким-то причинам 5 дней будут там. Конечно, это делает очень сложно завершить такую операцию. Христа, я знаю, что у нас ограниченное время, но буквально еще 1,5 минуты. Я все фиксирую. У вас ваш доклад вышел 17 числа. 15 числа вышел доклад и к прессе Временная следственная комиссия по Вагнергейту. И Марьяна Безуглая, которая курирует этот процесс, называла фамилии организаторов операции. Два вопроса. Первое, сотрудничали ли вы с ТСК, давали ли какие-то документы, обращались ли к вам, офис президента обращался ли к вам? И второе, правда ли, что после озвучивания фамилий теперь организаторов операции их жизнь может находиться в опасности? Да, мы сотрудничали в ограниченной степени. В последние недели до выпуска доклада ТСК к нам поступили несколько документов с просьбой верифицировать их, насколько они правдивые, насколько они могут оказаться фальшивкой. Мы это сделали. Это были специально деклассифицированных документов, которые, часть больших, очень секретных документов, которые ТСК смогла деклассифицировать для проверки нами. Мы ответили, передали наш ответ. По части из них оказалось, что да, это правдивые документы. По другой части, что, скорее всего, они сфальсифицированы. И то, что мы видим в окончательном докладе, что ТСК сообразилась с нашими рекомендациями. Если честно, то да, мы дождались их публикации.
и потом опубликовали нашу, потому что мы хотели включить то, что, возможно, мы найдем как недоказанно в фиг-докладе или неправильно в фиг-докладе, включить и сделать анализ нашим. Но то, что мы видим в фиг-докладе, это не до конца, конечно, ну, не все рассказано до конца. То, что рассказано, мы считаем, что более-менее это отвечает правде. По отношению к второму вопросу, это очень сложный вопрос, и не ко мне. Я даже не уверен, что знаю, какие имена были озвучены, но я просто могу сказать, что если они озвучены, то государство должно обеспечить безопасность этих людей, а не просто их оставить, чтобы они сами так разбирались дальше. Я вам благодарен за то, что выделили время для нашего телеканала. Если будет такая возможность, потому что все это расследование, оно будет еще как минимум месяц в информационном пространстве. Если у вас будет больше времени, я бы хотел, чтобы мы продолжили этот разговор и попробовали детально поговорить о методологии сбора информации и доверии к определенным источникам, которыми вы пользовались. Спасибо вам большое. До встречи. Спасибо. Христо Грозєв, журналіст-розслідувач Bellingcat, був з нами зараз на прямому зв'язку. Звичайно, що ми будемо відслідковувати цю ситуацію, спробуємо домовитися про більше інтерв'ю, більш розлоге, розширене, спеціально для нашого каналу. Слідкуйте за нашим ефіром. Тим часом нагадаю вам, що історія Вагнергейту і як усе починалось та до чого призвело, усі деталі подивимося в сюжеті і перейдемо до теми цієї години. 29 липня 2020-го білоруські правоохоронці затримують 33 людини. Це так звані представники ПВК Вагнера. Імена більшості з них у списку миротворця. Вони воювали на боці бойовиків на Донбасі. 12 серпня Офіс Генпрокурора надсилає Білорусі запит. Просить видати Україні 28 вагнерівців. 14 серпня у ЗМІ повідомляють, 32 повернули Кремлю. Один із білоруським громадянством залишився на батьківщині. А вже згодом низка ЗМІ поширила інформацію. СБУ і ГУР Міноборони нібито готували спецоперацію із затримання вагнерівців. Втім, через доповідь президенту Зеленському і тодішньому голові Офісу президента Єрмаку стався витік інформації. Про неї дізналися білоруські спецслужби. Згодом СБУ відхрестилася від спецоперації і назвала повідомлення фейком. Кінець грудня 2020-го п'ятий президент Петро Порошенко заявив, у 2018-му дав добро на спецоперацію проти бойовиків Вагнера. У травні 2021-го журналіст Bellingcat Христо Грозєв анонсував розслідування про вагнерівців. Нині фільм не вийшов, натомість російські соцмережі запустили фейковий анонс про прем'єру. У ньому натякнули на причетність Банкової до провалу так званої спецоперації. Грозєв повідомлення спростував. Травень 2021-го у парламенті створюють тимчасову слідчу комісію щодо вагнерівців. Згодом її очільниця Мар'яна Безугла заявила, це була не спецоперація, а спеціальний захід. І додала, бойовиків мали затримати турецькі силовики у Стамбулі, оскільки вагнерівці воювали у Сирії. Вересень 2021-го американський канал CNN випускає матеріал про те, що вагнерівців Київ таки планував перехопити. Висновок роблять зі слів нібито колишніх високопосадовців української військової розвідки, а допомагав українцям ЦРУ. Втім, уточнили, Штати були тільки поінформовані про наміри українських спецслужб. Розслідування зриву спецоперації щодо затримання вагнерівців підсумує сьогодні, 15 листопада, тимчасова слідча комісія. Деталі оприлюднять на спеціальному брифінгу. Нагадаю, що це сюжет від понеділку. Ми нагадали вам ретроспективу. Була тимчасова слідча комісія 15 числа, 17 листопада. З'явився розширений звіт Bellingcat, і сьогодні о 17 ми будемо більш детально говорити про це. Ну і дійсно будемо сподіватися, що пан Христо дасть нам згоду на велике інтерв'ю, і незабаром воно з'явиться в нашому ефірі. Приходимо до цієї години, до цієї розмови. Важлива тема, яку хотіли б ми підняти в нашому сьогоднішньому денному ефірі, тому що якось ми за динамікою почали забувати, де межа між нормальними людськими стосунками, робочими стосунками, приятельськими стосунками та і просто проявом уваги. Віта Пасічник, редактор українського журналу, співзасновниця українського медіабюро, гостя нашої студії. Доброго вітаю вам вас. Здоров'я, Віто. І нам з вами така тема важка, от доведеться її зараз розкладати, яка звучить як харасмент. Чи можемо ми слово харасмент замінити якимсь більш звичним словом, яке знаємо ми?
Ну, домагання. Домагання. Про них і будемо говорити. Харасмент – слово для українського суспільства не нове. Втім, попри поширеність дискримінаційних проявів, про це не прийнято говорити. Ба більше, це тема, яку прийнято замовчувати. Що вважати харасментом і чому про це варто говорити, дивимося сюжеті, а потім всі деталі аналізуємо. Угу. 15 жовтня 2017 року. Американська актриса Аліса Мілано, яка сама у 15 років пережила домагання, в своєму твіттері пише пост. Якби всі жінки, які піддавалися коли-небудь харасменту, зізнавались в цьому, поставивши хештег «MeToo», ми б змогли показати людям, наскільки масштабна ця проблема. За добу допис зібрав 500 тисяч лайків і ретвітів. Заклик Мілано підхопили мільйони жінок по всьому світу, а хештег «MeToo» підірвав Фейсбук. За даними його адміністрації, понад 45% користувачів поставили його біля власних одкровень. З того часу Аліса Мілано збирала мітинги на підтримку жінок і приходила на їх судові слухання. Широкий резонанс руху надала і популярна актриса Роуз МакГоуен. Саме вона першою звинуватила голівудського продюсера Харві Вайнштейна в сексуальних домаганнях в обмін за роль. А слідом за нею заговорили Анджеліна Джолі, Ешлі Джад, Кейт Бланшетт, Ума Турман, Гвінет Пелтроу, Сальма Хайєк. Усього понад 80 актрис і моделей. Вайнштейна звільнили з його власної компанії, виключили з Оскарівської академії і Британської академії Бафта. А навесні 2018-го він добровільно прийшов до поліцейського відділку Нью-Йорка, де йому вручили звинувачення у зґвалтуваннях і злочинах сексуального характеру. 24 лютого 2020-го суд присяжних визнав його винним за двома пунктами звинувачення з п'яти. 12 березня його на 23 роки відправили до в'язниці, а його справа поклала початок масштабної боротьби з харасментом. Утім, не Голлівудом єдиним. У червні 2018-го розгорівся не менш гучний скандал. Генеральний директор Intel Брайан Гржаніч був змушений піти у відставку через зв'язок з колишньою співробітницею. Внутрішнє розслідування показало, романтичні стосунки у них були, а це суперечить внутрішнім нормам компанії. Вони забороняють зв'язки подібного роду. Добряче струсунуло і Кремнієву долину. Одним із найбільших секс-скандалів стала ситуація в компанії Uber. На початку 2017-го інженер Сьюзен Фаулер у своєму блозі детально розповіла про випадки харасменту у компанії. Гендиректор Тревіс Каланік пропонував жінці вступити з ним в інтимні стосунки мало не з першого дня роботи в Uber. При цьому відділ кадрів відмовився допомагати жінці, тому що її кривдник демонструє хороші показники. Інші співробітниці теж поділилися своїми історіями домагань на роботі. Всього заяви написали 215 людей. Після цього Тревіс Каланік пішов у відставку. На харасмент скаржилися і співробітники Гуглу. Одна з перших 200 співробітників стартапу скаржилася на сексуальні натяки з боку засновника компанії Сергія Бріна. А другий засновник і нинішній генеральний директор компанії Alphabet Ларі Пейдж завжди боявся, що Брін вступить в романтичні відносини з кимось зі співробітників. Отже, повертаємось до нашої студії. Нагадаю, що «MeToo» – це хештег, який початок глобальним відкровенням жінок та чоловіків на тему домагань, харасменту. Якби не ситуація з Вайнштейном, з Харві, от чи тема харасмента піднялася б тогочасно, чи десь пізніше б взагалі почало колихати суспільство, на вашу думку? Ну, наскільки я знаю історію цього питання, то взагалі отакі судові позови до чоловіків хтивих, назвемо їх так, вони навіть у Штатах мали місце ще в 70-х роках минулого сторіччя. Просто саме історія з Харві Вайнштейном, вона набула такого найбільшого розголосу, і стала тою такою точкою кипіння, за якою, в принципі, це стало публічною проблемою, і жінки перестали боятися про це говорити. І це ж проблема не тільки акторського середовища. На жаль, ні, але саме у таких публічних професіях, шоу-бізнес, кінематограф, музика, сцена, це завжди має місце, мені здається, найбільше. А чому? Тому що пов'язано із красою і з такою, ну тому що актори, музиканти, співці, це нібито гра, більш відвертість і ну там більше спокус. Мені здається, тут спрацьовує кілька чинників. Якщо порівнювати із звичайними професіями, так там вчителі, умовно кажучи, медики, тобто середньостатистичні роботи і професії, там не так важливе
російською мовою слово «тщеславія», амбіції. Да? Це люди, які працюють у своє задоволення і можуть в будь-який момент, скажімо, пожертвувати посадою, і вони не зосереджені на публічності і на славі. А ті види діяльності і професії, які зосереджені саме там на публічності, на якихось благах, на високих прибутках, вони завжди мають оцей високий ризик хапатися за це місце будь-якою ціною. І це, відповідно, збільшує, скажімо так, можливості для домагань і для харасменту. Але в наш динамічний час тут ми можемо, тут я з вами не згоджуюсь, що тільки в цьому середовищі акторів, там, де хапатись там за ріст певний, там, не будемо брати навіть телеканали, але, ну, дивіться, медична сфера. Був випадок у Збройних силах України, велика стаття виходила, ми поговоримо про це. Угу. Тобто, жінкам важко, все рівно. Це не зменшує кількість, так. Але я маю на увазі, що мені здається, тенденція якраз найпоширеніша у цих публічних професіях, де на перше місце завжди виходить его, егоцентризм, бажання себе про себе заявити, показати. І чоловіки, так само, як і деякі жінки, так, не будемо про це приховувати, цим користуються. Просто якщо от порівнювати із професіями іншими, то саме ж шоу-бізнес, політика так само. Там, де ти світишся обличчям, там, де ти маєш більший доступ до якихось благ, мені здається, що це завжди збільшує і ризики такого роду домагань. Ну, для того, щоб не тільки за культурний сектор ми говорили, а все ж таки дійсно, чому важливо про харасмент не мовчати, а говорити, ми зараз вам покажемо в нашому сюжеті, а потім обговоримо, як про це можна сказати, як набрати сил про це не мовчати. Дивимось. Запозичене з іноземної мови і немає відповідників українською. Харасмент, згідно Оксфордського словника, це небажані сексуальні пропозиції або натяки непристойного характеру, зазвичай на адресу жінки. І ключове слово тут саме небажані. Але проблема набагато глибша і включає усі можливі види психологічного тиску. Це широкий спектр ситуацій. Слова, жести, дії, які можуть образити або принизити іншу людину. Сексуальні домагання на роботі, поведінка, що систематично порушує кордони інших людей, психологічний тиск. Якщо хтось критикує ваші релігійні або будь-які інші погляди, це теж харасмент. Саме слово «харасмент» з'явилося у Франції на початку 17 століття. Буквально це означає нацькувати мисливську собаку на дичину. Тому цькування, яке не має жодного підґрунтя, і є вдалим описом цього явища. Американське законодавство має власний погляд на харасмент. Його воно розглядає як будь-яку форму дискримінації. Тобто ставлення до жертви як до людини, яка нібито гірша і заслуговує меншої поваги. Інша стать, інша віра або колір шкіри. Харасмент заважає роботі, робить життя некомфортним, а часом представляє пряму небезпеку. Соціологи і психологи пов'язують це поняття зі зловживанням владою і відчуттям безкарності. Бо, як правило, обидві сторони перебувають в ієрархічних відносинах, а тому жертви не можуть сказати про проблему в голос. Жінки бояться громадського осуду, а чоловіки – висміювання. І ті інші бояться своїх начальників і бути звільненими. Харасмент не має статі, адже нав'язлива увага – це не комплімент, а вид агресії. За даними Міжнародної організації захисту прав жінок, від подібного виду агресії страждають як жінки – 80% американок і 50% європейок, так і чоловіки – 17% і 10% відповідно. Хвиля гучних голівудських скандалів підняла обговорення і боротьбу з харасментом на рівень, якого світ раніше не знав. І ця хвиля не вщухає й досі. Тепер про це говорять всюди. Тепер про це не прийнято мовчати. Давайте говорити про це, не будемо про це мовчати. Віта Пасічник, редактор українського журналу, співзасновниця українського медіабюро. В нашій студії говоримо ми про харасмент, або ж, іншими словами, про домагання, яке існувало ще до Харві Ванштейна. А ви були жертвою харасменту? Була, і мені здається, що дуже багато жінок, якщо не більшість, з цим зіштовхувалися у різний період часу. А тим більше, якщо ти, знову ж таки, займаєшся або ростеш кар'єрно, або займаєшся якоюсь професією, яка передбачає так чи інакше якусь чи публічність, чи гарний вигляд, чи виходи в люди, скажімо так, це завжди збільшує оцей ризик. Ну, от те, що в сюжеті ми говорили, що це зловживання владою, де є певна ієрархічна структура, де є, як російською мовою, перепідчинення. От ти можеш там чимось покарати. А
Чи може бути причиною того, що у нас харасмент існує і про нього так не дуже говорять, те, що у нас низьке соціальне забезпечення, низький соціальний рівень, і це ти там йдеш на угоду із совістю. І я це запитання хочу поставити ще одному експерту, якому ми долучаємо. Це Оля Максим'як, координаторка жіночого руху «За майбутнє» в Волині, депутатка Луцької райради. Вам доброго здоров'я, Оля. Доброго дня вам. Чи були ви жертвою харасменту? Перше питання. І друге, якщо ви чули про низьку соціальну захищеність, низький соціальний рівень, і фінансовий рівень, чи є це причиною того, що закривають очі на харасмент люди на роботі навіть зараз? На мою думку, перша причина того, що закриваються очі, власне, на цю проблему і замовчується вона, це передусім є та ситуація, що жінки надзвичайно мало обізнані щодо своїх прав, а другий аспект того, що жінки не вірять у те, що ці права можна відстояти і себе в якийсь спосіб захистити. Окрім того, у нас, продовжують, так би мовити, діяти і прогресувати так звані ментальні бірки, коли вважається, що жінка, яка зазнає тої чи іншої дискримінації, вона має про це мовчати, вона не повинна про це говорити. Всім відома фразеологічна фраза, яка просто досі використовується, особливо у сільських місцевості, там є, значить, любить. Це аналогія, звичайно, з домашнім насильством, але приблизно те саме відбувається і також в інших сферах, і в тому числі, що стосується харасменту. І, я думаю, що так чи інак, коли ти працюєш в якійсь певній сфері, яка особливо є або публічною, або, ти працюєш в якомусь більше чоловічому колективі, то так чи інак багато жінок стикаються з такою проблемою, з проблемою харасменту. В мене особисто були теж такі випадки, коли доводилося припиняти якісь такі речі неналежного характеру, які я спостерігала від своїх колег, і, звичайно, це були колеги-чоловіки. Взагалі було проведено дослідження Національно-демократичного інституту, і коли вони опитували і чоловіків, і жінок, то згідно з їхніми результатами 4 мільйони дорослих українців ставали жертвами сексуальних домагань, і в тому числі і харасменту. Але, звичайно, хто про це говорить? Ми, до речі, жіночий рух «За майбутнє», він надає правовий захист жінкам. І зараз у нас на Волині працює проєкт «Вирішуєш ти», де ми щодня спілкуємося із жінками, і в нас багато є різних таких, дискримінаційних ситуацій, коли жінки приходять, діляться, але, звичайно, вони не готові доходити до відстоювання своїх прав в судах. І я вважаю, що передусім це пов'язано з тим, що вони і розчаровані в деякій мірі, і з тими гендерними стереотипами, які продовжують побудувати. Олю, Віто, я тоді про гендерні стереотипи вам і обом поставлю питання, тому що, на мій погляд, харасмент і об'єктом харасменту може бути не тільки жінка. І те, що я вивчав, харасмент – це не тільки сексуальне домагання, не тільки там зазіхання на твоє тіло. Це може бути психологічний тиск, там неоднозначні листи, неоднозначна поведінка і розмова. Як ви ставитесь до того, що це не тільки жіноча історія? Я абсолютно погоджуюся, і на щастя, або на жаль, я не знаю, як тут правильно сказати, жіночих домагань значно менше, але вони, треба віддати, так би мовити, справедливість сказати, вони значно, скажімо так, хитріші, провокативніші. Жінки, коли чогось хочуть, то вони, звісно, намагаються цього досягти. Я нещодавно дивилася інтерв'ю дружини одного дуже відомого композитора, ім'я якого також було останній час на слуху у зв'язку з домаганнями, про що заявила ще одна співачка наша відома. І дружина, попри розлучення, сказала дуже хорошу фразу. Вона б, здавалося, на місці дружини мала б звинувачувати колишнього чоловіка і підтверджувати. Але не хочете називати композитора? Я можу назвати це Меладзе, скандал був відомий. Ані Лорак там де щось сказала колись. І дружина в інтерв'ю, її попросили це прокоментувати, колишня дружина Меладзе. Вона сказала: ви знаєте, я бачила стільки разів під час зйомок, під час
виступів і концертів, ту кількість жінок, які пропонували себе самі, тобто відверто, не приховуючи в той чи інший спосіб, що інколи я сама собі ставлю запитання, а хто ж тут жертва? Угу. Жіночий харасмент теж має місце, і не треба це приховувати. Це не є виправдання, і чоловікам деяким також можна поспівчувати в цьому сенсі. Але також статистика свідчить про те, що чоловічого харасменту все-таки більше. Олю, ваша думка. Так, підтримую тезу колеги. Чоловічого харасменту, на жаль, більше. От я дивилася статистику, ну теж різні дані, звичайно, різні дослідження по Україні. Такі дані, що 1/5 із загальної кількості опитаних – це якраз чоловіки, які розповіли те, що стикалися із жіночим харасментом. Погоджуюся також з тією тезою, що коли ми говоримо про харасмент, звичайно, ми маємо на увазі і інші різного роду види дискримінації. В нас от буквально ситуація, яка ну досить наробила такого свого роду резонансу, у нас на Волині нас звернулася жінка щодо захисту трудових прав, і її постійно дискримінував на роботі її роботодавець, це голова однієї сільської громад Волині. Ми зараз виграли судову справу, і ця жінка наважилася відстоювати свої інтереси в суді. Ми надавали їй безкоштовну допомогу, представляли її інтереси. І зараз ми не просто її поновили на роботі, вона збирала робоче місце, їй компенсували кошти за вимушений простій. Ми ще й стягуємо, виграли справу по стягненню моральної шкоди від цього роботодавця за ті, за ту всю дискримінацію і за ті всі моменти, які їй довелося пережити. Але знаєте, таких прикладів надзвичайно мало, і це питання, які не перебувало, ну скажімо, в площині сексуальних домагань, а це була інша якраз форма дискримінації. А якби, скажімо, це стосувалося якогось там певного інтимного моменту, я не впевнена, чи б ця жінка захотіла, щоб ну, ця історія набула розголосу і відповідно потрапила в засоби масової інформації, чи взагалі вона була б готова навіть в судових засіданнях закритого характеру відстоювати свої права. І з цим от теж питання. Зрозуміло. Я дякую вам за відповіді, за час, який приділили до нашого ефіру. Ми ще будемо експертів багато включати, тому так от динамічно будемо йти далі. Ольга Максим'як, координаторка жіночого руху «За майбутнє» Волині, депутатка Луцької райради, була з нами на зв'язку. Будемо вас раді бачити в нашому ефірі ще. Віта Пасічник, редактор українського журналу, співзасновниця українського медіабюро. А чому, на вашу думку, от про сексуальне домагання не так відверто говорять, як про там домінацію в ієрархії на роботі, да, з харасменту, це дискримінацію на роботі, яка не зав'язана на секс. Чому от про секс нібито там от боїмося осуду? По-перше, так, це сором, боїмося осуду, це багато різних історичних гендерних стереотипів від того сама винна, закінчуючи елементарним нерозумінням, як себе поводити, до такої низької законодавчої обізнаності, тому що в нас, мені здається, взагалі мало жінок розуміють, що за будь-яке домагання, за будь-яку дискримінацію у нас закон, в законодавстві передбачена відповідальність від статті про хуліганство. Якщо йдеться там про якийсь ексбіціонізм, який наші там підлітки часто бачать біля шкіл, у парках збочених дядьків, до чи там у транспорті, не секрет, що часто собі дозволяють чоловіки занадто сильно притулятися до молодих дівчат, до інших статей законодавства і закону про рівні можливості чоловіків і жінок, це якщо йдеться про справді сексуальний або професійний харасмент. Мені здається, що якраз історія з Харві Вайнштейном, вона стала при всіх її, скажімо так, питань до неї, вона стала таким хорошим прапором, який показує, що не варто боятися. А варто говорити. Я додам інформацію. Внутрішнє розслідування стосовно народного артиста України Володимира Талашка ініціювало Міністерство культури і інформаційної політики, колишні студенти та абітурієнтки Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карова звинуватили його у сексуальних домаганнях. Сам Талашко звинувачення відкидає, проте з роботи звільнився.
у керівництві університету заявили, що не отримували від студенток ніяких звернень ні в письмових, ні усних. З нами зараз на зв'язку Катерина Левченко, правозахисниця урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Звичайно, що ситуацію сталажку, варто, щоб розбирались компетентні органи і довели провину, але тим не менше. Доброго вам здоров'я, пані Катерино. Добрий день. Говоримо про харасмент і не тільки як про частину, та, яка пов'язана із сексуальним домаганням. Це ж і психологічне може бути насильство, і дискримінаційні історії. Це не тільки жіноча історія, а ще й до чоловіків. На вашу думку, де межа взагалі здорового компліменту та домагань на робочому місці? Ну, якщо у мене колега красива, я ж не можу їй не сказати, що у неї класна зачіска або гарна ковтина, або Віта прийшла в класних у такому комбінезоні. Хваліть мене, да, я дозволяю. Як мені зробити так, щоб це не було харасментом, а компліментом? От, будь ласка. Де межа? Для цього ми маємо говорити, відповідаючи на ваше питання, я думаю, що варто говорити щодо цієї організаційної культури, яка є в суспільстві, яка є в організації, і яка базується на дотриманні інтересів і прав всіх співробітників і співробітників. Знаєте, ну я можу сказати, що не завжди приємно чути навіть на так перший погляд дуже класні компліменти щодо зачіски, щодо там одягу. Так що я думаю, що вам також не кожного разу потрібно їх проголошувати. По-перше, пропоную використати такий принцип дзеркала. Якщо говорять компліменти, ну, наприклад, жінкам, а саме частіше жінкам говорять компліменти про те, як гарно виглядає або яка красива зачіска, спробуйте цей самий комплімент перевести на те, що ви говорите його нібито особі чоловічої статі. Якщо цей комплімент буде виглядати логічним і не ображаючим, тоді ми можемо говорити, що, скоріш за все, це дійсно така, як відображення нейтральний, реальності. Геніальна порада. Якщо ж такі компліменти починають виглядати трохи дивно, да, то, мабуть, потрібно на їх зміст передивитися. Друге, дуже часто тут багато суб'єктивного сприйняття, і хтось допускає компліменти, хтось не допускає. І третє, на що я хочу звернути увагу, кожна людина має право на свій приватний простір, такий простір недоторканності. У кожної він може бути там різний за розміром, але тим не менше на нього потрібно зважати і не переступати його. І це якщо говорити, ну, не про брутальні такі порушення, да, які призводять до сексуального насильства або психологічного тиску. А до таких нібито на перший погляд жартівливих речей, що для одного або для одної жарт, для іншої особи може розглядатися як приниження гідності. Особливо це стосується анекдотів. У нас їх дуже багато. Ви знаєте, слухати їх не дуже приємно, дуже часто буває, особливо якщо вони стосуються або там стосунків між жінками і чоловіками. Ну, я не буду наводити прикладів. Я думаю, що кожен з вас такі анекдоти знає. Тому це тема для обговорення, це тема для формування етичних кодексів на рівні кожної організації, установи, і на це потрібно зважати. А чи готове українське суспільство до широкого обговорення проблем харасменту, і чи розуміє суспільство в широкому розумінні цю проблематику? От як думаєте і ви, і думає Віта? Мені дві думки цікаво було почути. Катерина, якщо ми з вами сьогодні говоримо про це на телебаченні, я думаю, що це означає, що суспільство готове до обговорення. Ні, це означає, що я захотів про цю тему поговорити. Я вам реально говорю. Ну, бачите, крім того, що ви захотіли, ще й ми готові були прийти до вас. Частина, і так. Окрім того, і ми знаємо, що дуже багато проблем є в різних сферах, в секторі безпеки, оборони. Я як урядова уповноважена маю сказати, що в усіх складових, ну, наприклад, сектора безпеки і оборони, наразі йде розробка внутрішніх документів, інструкцій, механізмів реагування на випадки сексуальних домагань, сексуального насильства.
Ну, якщо б цього не було, як випадків, не було б і реагування. А пов'язано це з тим, що за останні роки у нас дуже збільшилась кількість жінок в цьому секторі, особливо в Збройних силах. Сьогодні 57 тисяч і біля 30 тисяч в погонах. У 2008 році було менш ніж 2 тисячі. Тому складання і будівництво таких стосунків між чоловіками і жінками, а також між чоловіками і чоловіками, жінками і жінками, які базуються на принципах поваги, дуже важливе завдання, і воно автоматично не прийде. Тому це частина державної гендерної політики. Віта, вашу ремарку хотів почути. Я хотіла сказати на рахунок суспільства і готовності обговорювати це питання. Ми, на жаль, в Україні зараз знаходимося, мені здається, на такому найнижчому початковому етапі. І от ми робили минулого року, і цього року теж починається зараз 10 днів боротьби з насильством різних проявів. І минулого року всі статті, які ми з цього приводу писали у нас на сторінках нашого журналу, вони мали одну з найнижчих відвідуваність і клікабельність. Тобто ця тема, на жаль, не є настільки затребуваною серед жінок-українок, зокрема, порівняно з іншими темами вічними, скажімо так. Тобто це досі, мені здається, у нас вважається трошки штучною темою в суспільстві, хоча це реальна тема, це справді проблема. І мені здається, на мій, можливо, суб'єктивну таку думку, в цьому можна, причина в цьому, в оцьому, скажімо так, часом втраті здорового глузду, і от колега моя правильно зазначила, що потрібно виробляти етичні якісь норми, і головне не перейти оцю межу здорового глузду, тому що деякі питання, деякі прояви, зокрема з боку тих самих жіночих організацій, вони деколи мають настільки гіпертрофований вигляд, що наші чоловіки, бідні, мені здається, деколи навіть бояться зробити зайвий рух, зайвий знак уваги, аби їх не звинуватили в домаганнях або якихось поганих діях. І з одного боку, це така дуже двояка проблема. Вона правильна, її потрібно вирішувати, потрібно її обговорювати і нарощувати оцей суспільну цю увагу. А з іншого боку, є завжди ризик перейти, от мімікрію якусь створити, коли це вже ну просто на грані здорового глузду. Катерино, наостанок, от що робити, щоб не мовчати? Якщо можна, коротко, ми ще з Ластрадою маємо поговорити. Знаєте, для того, щоб не мовчати, потрібно говорити. І потрібно розуміти, що ви не одна, або ви не один, якщо постраждали від того чи іншого виду насильства. Оце відчуття того, що не одна людина від цього страждає. І друге, що є організації, є структури, які допоможуть, це є дуже і дуже важливим. І останнє, не перекладайте всю провину за те, що трапилось на себе особисто. Тому що... Так, ми втратили зв'язок. На зв'язку була Катерина Левченко, правозахисниця, урядовий уповноважений з питань гендерної політики. Я зрозумів думку, це не перекладати, не робити себе жертвою. Ну, не винуватити себе за те, що ти став жертвою, чи стала, так? Ви знаєте, я можу просто задати навіть свій власний випадок. Мені було 18 років, коли я вперше з таким зіштовхнулася. Я дитина з дуже такої тепличної сім'ї. І, в принципі, завжди ніколи не була обділена чоловічою увагою, але все це мало якісь такі дуже цивілізовані, приємні форми. І от коли я була практиканткою, мені довелося там проходити практику в одному відомому на той час українському виданні центральному. Там був такий собі прекрасний завідділ у розквіті сил. І я тоді вперше відчула, що таке, коли до тебе здорослий чоловік робить тобі недвозначні натяки, запрошує, проводить, намагається якомога більше часу провести. І, звичайно, що от тоді, за такою недосвідченістю, можливо, якоюсь наївністю, я теж мені здавалося, що, напевно, я в чомусь, може, я там не так подивилася, можливо, я там... Тобто ви звинувачили себе? Так. Ну, знову ж таки, спрацьовувало виховання, там, якийсь певний образ вихованої дівчинки і так далі. Вже потім будуть, скажімо так, неодноразово з таким зіштовхуючись надалі, я вже розуміла, що питання зовсім не в мені, і головне навчитися про це відверто
варто казати чоловіку одразу. Якщо тобі неприємно... А ви знаєте, от комплекс, те, що я бачу, можливо, мене виправте, що ми нарешті вчимося чітко окреслювати межі свого простору. Що я хочу, а що я не хочу. З нами на зв'язку Дар'я Пильо, юристка громадської організації «Ластрада Україна». Дар'я, доброго вам здоров'я. Доброго дня. Про харасмент говоримо, буквально у нас з вами є декілька хвилин. На вашу думку, харасмент – це про сексуальні домагання чи набагато ширше поняття? Це, по-перше, набагато ширше поняття, оскільки це включає фактично всі дії сексуального характеру, які можуть виражатися як словесно, так і фізично. Словесно – це коли наступають певні погрози, залякування, непристойні зауваження або будь-які інші слова, які дійсно порушують такий особистий простір людини. І фізичні – це будь-які доторкання, які також є неприйнятними для кожної людини. Це навіть поплескування, які, в принципі, не є важливими і не є потрібними в будь-якій ситуації. Окрім цього, хочу додати, що зараз нас регулюється, в принципі, законодавством поняття сексуальних домагань. В нас є закон України про забезпечення рівних можливостей чоловіків та жінок, в якому є поняття саме сексуальних домагань. І також, якщо ми говоримо про певну таку відповідальність відповідно до законодавства, в Кримінальному кодексі в нас також міститься стаття, але вона каже саме про примушування до вступу в статевий зв'язок. Тобто є, коли саме дія до особи без добровільної згоди. Віта, ви ремарку хотіли якось так? Знову ж таки, поплескування по плечу, це просто моя особиста така, ми багато спілкуємося, можливо, це творчий колектив, у нас це норма. І я от завжди намагаюся в цьому питанні донести головну думку, що завжди треба вимикати здоровий глузд. Інколи поплескування по плечу, це просто поплескування по плечу. Іноді пуста склянка, це пуста склянка, а не зброя. Хоча я розумію, що є, звичайно, прояви, коли це справді поплескування не просте. Наприклад, тут я не люблю тактильних контактів з чужими людьми. Ну, от коли мене обнімають, там навіть раду вітати, я не сприймаю це як харасмент. Я дивлюсь на людину, розумію, ну це в неї в природі так. Вона ж без усякого там злого умислу. І ще хочу, Дар'я, вас запитати. От Віта говорила, що був матеріал, який був присвячений цій тематиці. Кілька навіть. Вони не викликають такої зацікавленості. Чому? Ну, суспільство все рівно? Чи думає, десь там це воно далеко? Насправді воно викликає певну зацікавлення у осіб, які працюють з цією тематикою. Тобто, в нас є дуже багато тем, які не цікавлять звичайних громадян, а лише зацікавлюють саме інформаційників, фактично, або людей, які працюють з даною тематикою. Але тема є досить активно обговорювана, особливо після останніх подій, коли ми були прояви сексуального домагання до студенток в університетах. Тобто після цього ця тема вона стала більш обговорюваною і більш поширеною саме в принципі і в засобах масової інформації будь-де. Вона є обговорюваною в принципі. Зрозуміло. Дар'я, у нас час добіг кінця. Дар'я Пильо, юристка громадської організації «Ластрада Україна», була з нами на зв'язку. Будемо раді вас бачити в студії. І в студії Дякую. Та Пасічник, редактор українського журналу, співзасновниця українського медіабюро. У нас з вами є 40 секунд для того, щоб фіналізувати. Я би фіналізувала головне, згадала наша гостя студенток. Мені здається, що один з таких ефективних способів привертати увагу дівчаток, жінок майбутніх, навчати, не боятися, говорити про це, припиняти це, як це робити. Один із способів – це запровадити навіть у тій самій шкільній програмі. Я не знаю, чи можливо це зараз є, колись було ОБЗЖ, чи якось воно називалося, чи певний урок, чи певне заняття, коли школярок з там певного віку, з 10-11 класу, розповідати, що є таке явище, як з ним боротися, як реагувати. Мені здається, що ми таким чином і просвітницьку якусь справу зробимо, і будемо вчити дівчат, жінок цього не боятися і протидіяти. Ну, і, зокрема, пам'ятати, що є корпоративна етика і здоровий глузд. Іноді півстакану водички, півстакану. До речі, часто важливіше корпоративна етика. Я вам дякую за те, що поговорили. Віта Пасічник, редактор українського журналу, співзасновниця українського медіабюро, була гостею телеканалу «Апостроф». І Олександр Бардін, не співзасновник журналу, але все ж таки один із важливих людей на нашому телеканалі, ведучий.